Провести кадрове оновлення за участю громадськості спробували в обласній адміністрації. Першими на кастинг вийшли претенденти на посаду директора обласного департаменту охорони здоров'я. 5 кандидатів презентували себе та свої програми перед 300 активістів. Що з цього вийшло, бачила Лариса Бондар. Публічний кастинг на посаду головного лікаря області відбувся в облдержадміністрації. Громада обирала з-поміж 5 претендентів кращого. Така подія в області відбулась вперше, підкреслив губернатор, який за законом і призначає керівника департаменту охорони здоров'я. Претенденти – відомі в галузі люди. Павло Лесик – лікар-анестезіолог. 8 років очолював медико-санітарну частину Вінницького авіаційного заводу. Майданівець. 4 місяці очолював медичну службу наметового містечка у Києві. Валерій Щербань близько 30 років працює заступником головного лікаря Вінницької районної лікарні. Тетяна Бабій 12 років була першим заступником начальника обласного управління охорони здоров'я. Тамара Васильчук 4 роки до 2011-го очолювала міське управління охорони здоров'я. Тепер лікар-методист обласного центру здоров'я. Дмитро Білоус з 1992 року працює у обласному управлінні охорони здоров'я. 12 років – заступником начальника департаменту. Всі кандидати підтримують реформу галузі і готові проводити люстрацію. Але кожен бачить її по-своєму. Так, я за люстрацію, але люстрація має бути розумною. Всі люди, які мають свій відповідний факт по сродності, вони не будуть залишені і викинуті за борт. Я двома руками за реформу. Але це не реформа, коли нищиться майбутнє держави. Поки кандидати презентували свої програми, представників громади найбільше цікавило, коли ж закінчаться побори в лікарнях. Якщо ви хочете дійсно щось зробити для медицини, ви поверніть цих лікарів, просто поверніть, і цим ви спасете тисячі життів. Значить, перш за все, я хочу відмітити, що я працюю 23 роки в управлінні охорони здоров'я. І ніякого ні в кого хабаря я не брав. І ніхто не може сказати мені про це. І це підтвердить медзалку. Голова обласної адміністрації Анатолій Олійник, з ініціативи якого і відбулося зібрання, мовчки усіх вислухав, а через 3 години зробив власні висновки. Ми не доросли. На мій погляд, це моя особиста думка, до того, щоб так, як це в цивілізованій країні, в демократичному суспільстві, проводити процедуру спілкування з громадськістю. Хто ж стане головним лікарем області, вирішуватиме голова облдержадміністрації після того, як ще раз зустрінеться із кандидатами особисто. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».